Рідкісні, але не менш небезпечні. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день орфанних захворювань. Зустрічаються такі недуги раз на кілька тисяч людей. Бувають вродженими і набутими. Вкрай тяжко перебігають та вкорочують життя. Аби такий діагноз не став вироком для пацієнта, необхідне дороговартісне лікування. Без допомоги небайдужих не обійтись. Та з початком повномасштабної війни жити з рідкісним діагнозом стало ще важче. Останній рік більшість пожертв йде на потреби наших мужніх захисників. Та боротьба з невидимим ворогом нікуди не зникла. Лише на Дніпропетровщині хворих на орфанні захворювання понад 1500. Артему 15 років, навчається у 9 класі. Ось-ось піде до коледжу. Можливо, стане архітектором. Рисую, конструктор збираю, лего, по кирпичкам. По інструкції збираю, вчаюся башні. А ще Артем вже понад 10 років плаває. Ба більше, навіть розряд з плавання має. Хожу два рази в неділю, по понеділникам і четвергам. На спині, батерфляєм, кролям, брасам. Для Артема та його старшого брата Дмитрія спорт – це не просто захоплення, а необхідність. У хлопців рідкісне захворювання – муковісцидоз. Хвороба вражає легені та травну систему. А гантелі та бігова доріжка допомагають полегшити боротьбу з недугою. Ну, звичайно, це кожен день треба робити. Для того, щоб і фізичне навантаження, і краще інгаляційні вправи після цього. Тобто діти це, ну, кожен день цим займатися. Ну, у нас ще є басейн, тому, звичайно, коли ті дні, коли вони ходять на басейн, то вони вже на дорожці не займаються, а так постійно. Муковісцидоз – невиліковне захворювання, небезпечне серйозними ускладненнями. Ми не можемо сказати, що це тільки, можливо, тільки легенів чи підшлункова залоза. Це захворювання більш масштабне і воно все ж таки вражає більшу частину органів. Крім того, у багатьох дітей є супутні захворювання, у когось меншої тяжкості, у когось більшої тяжкості, але вони є. Це і бронхіальна астма, це і цукровий діабет, це, звичайно, проблеми з серцем. Так, старшому брату Артема Дмитрію, окрім муковісцидозу, дошкуляє астма. Аби рідкісне захворювання не заважало жити звичайним життям, хлопці щодня приймають комплекс ліків, дотримуються спеціальної дієти, роблять інгаляції, дихальну гімнастику. Спокійно. Здавалося б, маленький свисток. Та коштує така дрібничка $300. А не вкрай необхідні для дітей ліки, харчові добавки та процедури родина щомісяця витрачає 30-50 тисяч гривень. І це не враховуючи державну та волонтерську допомогу. А з початком повномасштабної війни клопоту побільшало. Справжньою проблемою стали відключення світла. Препарат пульмазим, він тільки в холодильнику. Якщо без нього це 24 години, через 24 години цей препарат можна вже, ну, тобто викинути. Щоб розуміти, одна ця пачка, вона десь коштує приблизно 6-7 тисяч гривень. Якщо це на вулиці холодно і невеликий мороз, ми можемо там десь на балконі покласти, але інгаляції ми не можемо відмінити, особливо коли дитина хворіє. Генератор у квартирі – не варіант. Потрібна спеціальна зарядна станція. Коштує вона понад 20 тисяч гривень. Зібрати кошти на вкрай необхідний девайс допомагає родині Семеніхіних благодійний фонд. Потреби хлопців знають добре. Вже близько 6 років опікуються Артемом та Дмитрієм. Декілька років тому було важко знайти один препарат саме для Дмитра. Він знаходився на перереєстрації, нам довелось тоді шукати його на залишках по різних аптеках. А сім'я сама звичайна, мама працює викладачем, батько військовий. Крім дітей з рідкісними недугами, фонд допомагає маленьким підопічним з ДЦП, цукровим діабетом, синдромом Дауна, неврологічними та ментальними захворюваннями. І таких в них під опікою близько 400. З 24 лютого допомагати хворим діткам стало складніше. Зараз благодійники більше жертвують на інші програми. Саме з початком повномасштабного вторгнення донати збільшились, але в гуманітарний напрямок – те, що стосується переселенців. В програму «Здоров'я» і адресна допомога, да, потік донатів зменшився, в рази зменшився. Діти не перестали хворіти. І донати саме на лікування, вони завжди є актуальними.
На муковісцидоз на Дніпропетровщині хворіють 93 людини. Ще понад 1500 жителів області щодня тримають свій фронт і борються з не менш рідкісними хворобами. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».